Чи зможуть у неділю проголосувати, ці сахівчани навіть не турбуються, адже твердо знають, у списках себе знайдуть, за цим пильнують. Є вже запрошення, все добре написано, так що ми підемо голосувати обов'язково. Ну так, напевно, обов'язково, так. Один раз так було, в дочки було, на фамілію змінила, вийшла заміж, то ми ходили перевіряти. Натомість на дільницях ані товкотнечі, ані черг заохочих знайти себе у списках. Кажуть, за день приходить лише кілька людей. Дуже мало людей приходять себе перевіряти в списках виборців. Сьогодні саме більше людей приходило, оскільки останній день, тому сьогодні всі приходили. З 11 до 8 чекає виборців і член ДВК пані Ірина. Звірити, чи є вони у списках, або ж вирішити, якщо їх немає, подати заяву письмову, додати ксерокопію документів, відповідно показати документ. Тоді ми вже передаємо ті заяви і їх ще можуть включити у списки. Аби помилки чи відсутність у списку виборців не забрали права проголосувати. Десь в прізвищу якась помилка треба виправити, тому що людина не має права проголосувати з тою помилкою. Є люди, які не внесені. Був випадок, що померла людина, але вона є ще в списках. Ну, звичайно, якщо людина померла кілька днів тому, то її ще не могли списки викреслити. Ну, а от сьогодні приходила людина, яка не прописана тут, але проживає і хоче проголосувати, щоб її внести в списки виборців. У понеділок також останній день, коли можуть зголоситися ті, хто хоче голосувати вдома. Для цього написати заяву та подати довідку від лікаря. Якщо ж змарнували останній день, коли можна вносити зміни до списків, єдиний вихід – звертатись до суду. Якщо вас просто не знайшли в списках виборців, ви щось забули про це, тобто забули прийти себе перевірити, а потім там в п'ятницю, в суботу виявляється, що вас немає, тоді єдина можливість – це суд. Тільки суд може внести людину в цей список виборців. Інших варіантів немає. Жодна інша установа не може вас внести в список виборців. Ні ДВК, ні окружна комісія, навіть ЦВК не може цього зробити. За кілька днів остаточні списки надійдуть до дільниць. За ними і видаватимуть бюлетені у день голосування. Тетяна Муравель, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.